В ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом на цікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби та я, Катерина Філіпова. Вітаю! Сьогодні у випуску ви побачите. Суцільні досягнення і ані слова про недоліки. Одеський міський голова виступив з публічним звітом за минулий рік. Південну виправну колонію офіційно виставили на продаж. Бездоріжжя, розбиті бордюри, величезний потік транзитного транспорту і громадський туалет у дворі – такі страшні реалії мешканців Черемушок. Головний футбольний клуб Одеси «Чорноморець» повернувся до прем'єр-ліги. За інформацією Одеського обласного лабораторного центру МОЗ України, за останню добу на COVID-19 захворіли 38 одеситів. В цілому по регіону зареєстровано 114 нових випадків захворювання. За даними на 28 травня, на лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 106 пацієнтів з COVID. З них 24 особи у стані середньої тяжкості. У важкому стані 82 пацієнта, з них 5 підключені до апаратів ШВЛ. За минулу добу до інфекційної лікарні поступили 7 чоловік з підозрою на коронавірус. Нових випадків у дітей не зареєстровано. Одужали 607 жителів Одеси. Продовжують хворіти більше 4 тисяч одеситів. Справи одеської мерії – суцільні досягнення, а команда міського голови – приклад для наслідування. Так намагався Геннадій Труханов представити роботу місцевої влади в публічному звіті про діяльність своєї адміністрації за минулий рік. Щорічний звіт міського голови так само щорічно представляють, як захід державного масштабу з виконанням гімну України. Слухали його чиновники мерії, депутати і почесні гості. Під приводом карантинних обмежень їх розсадили через одного. Простим городянам, народу, місця не залишилося. І ставити питання міському голові було нікому. Якщо вірити словам мера, Одеса семимильними кроками марширує до європейського процвітання. Особливо великі успіхи в справі благоустрою. Так, нашу роботу не завжди видно одразу. Вона не дає високих результатів на старт, адже ми робимо ставку не лише в ЄГЕ, а на якість та довговічність. Ми закладаємо фундамент Одеси нового рівня, використовуючи весь спектр інноваційних інструментів, в тому числі цифрові технології. Серед об'єктів гордості нашого мера – велопішохідна естакада на 10-й станції Великого фонтану. Зробили її аби як, щоб скоріше здати, відзвітувати і отримати зарплату, а можливо ще й премію. Потім, після урочистого відкриття, довелося терміново ремонтувати. Згадав міський голова і про ремонт бульвару Жванецького. Нещодавно покладена тротуарна плитка, яку одесити відразу ж прозвали Труханівською, покосилася і хитається в різні боки. Якби наш класик сатири бачив такий ремонт, напевно, увічнив би його в спеціально написаній мініатюрі. Про стан пам'яток архітектури та якість реставрації сказано вже більш ніж достатньо, але доводиться повторюватися. Нагадаємо про два найвідоміші приклади халтури. Багатостраждальний будинок Русова почав тріскатися незабаром після урочистого відкриття відреставрованої фасадної частини. Однієї зі статуй навіть відвалилося обличчя, приліплене на пластикову пляшку в якості каркаса. На подьомках та сходах падає штукатурка. Обсипаються ділянки площею в кілька квадратних метрів. Найстрашніше – розмивання основи пам'ятника дощовою водою. Горе-реставратори не забезпечили герметичністю конструкції, і волога просочується наскрізь, руйнуючи крихкий черепашник. Доводити ремонт до розуму потрібно в найкоротші терміни. Якщо цього не зробити, Одеса втратить унікальну пам'ятку. Шкіл і дитячих садків в місті не вистачає давно. Причина цього – політика місцевої влади. Наприклад, при забудові Вигарінського плато жителям обіцяли і те, і інше. Але всю землю зайняли житлові будинки. На проспекті академіка Глушка жителі кілька років вимагають побудувати дитячий садок на місці зруйнованого старого. Ділянку теж віддали під висотну забудову, а місць у садочках не вистачає вже зараз. Про чистоту міста можуть судити жителі багатьох дворів в спальних кварталах. Стихійні звалища утворилися по всьому місту. На них не тільки побутове сміття. Тут же по кілька місяців валяються спилені зелентрестом гілки кущів і дерев, вивезти які треба було відразу, поки не сталася пожежа. Незважаючи на все це, міський голова себе похвалив. Воспользуюсь сегодняшним плановым ежегодным отчетом, я хотел бы значить, что есть сегодня для нашего места, ну, для места, а для меня особисто есть еще одна дата. Сегодня еще одна очень важная для меня дата – 7 лет нашей команде. 7 лет, как одесситы, доверили мне керувати миллионным містом. Это велика честь и колоссальная ответственность. Я пишаюсь тем, что виправдав
цю довіру, вже тричі отримуючи перемогу на виборах. Це, до речі, перший і єдиний випадок, своєрідний рекорд. Давайте поаплодуємо. Я ще раз дякую за професіоналізм і за відданість інтересам міста. Це чекають від нас люди. По-друге, результати цієї роботи не тільки в цифрах та звітах, вони оточують нас, втілюються в життя. Ми можемо їх бачити і відчувати. І це стимулює нас рухатися вперед. Краща оцінка діяльності міської влади – єдиний центр звернень громадян 1535. Кожен день сюди надходять скарги. Багато з них – по кілька разів. Нерідко одесити роками чекають на реальні дії. А їм готують красиві звіти. Південну управну колонію в Одесі офіційно виставили на продаж. Стартова ціна – понад 223 мільйони гривень. Просувати продаж в'язниці приїхав міністр юстиції України. 27 травня Денис Малюська проінспектував в Одесі 51-шу колонію і розповів про аукціон з її продажу. Також міністр зазначив, що у власності колонії перебуває близько 6 гектарів землі. Підведені комунікації, а також її оточують сухі сусіди і чудовий клімат. Можливо, хтось зможе зробити з місцевої однієї з будівель, не знаю, якийсь готель, так, з специфікою там ув'язнення, да, під тюрму. Це на заході досить популярне. Стартова ціна території становить 223 мільйони гривень. Однак, якщо протягом місяця покупця не знайдуть, ціну знизять наполовину. Аукціон призначено на 25 червня. Нагадаємо, що після бунту засуджених, який стався у 2019 році, там була пожежа. Тепер більшість будівель просто непридатні для використання. Бездоріжжя, відсутність бордюрів, величезний потік транзитного транспорту і громадський туалет у дворі будинку 86 по вулиці Філатова. Жити в таких умовах нестерпно. Місцеві чиновники на звернення городян не реагують. Як кажуть місцеві жителі, про нас просто забули. Не погодитися з цим складно. Основна проблема городян, які проживають тут – це стихійний ринок, розташований на тротуарній зоні по вулиці Філатова вздовж будинку номер 86 і його наслідки. А це повна антисанітарія. Гори сміття, нестерпний сморід, величезна кількість автомобілів і туалет, який торгаші влаштували у дворі будинку за гаражами. Жити в таких умовах стає нестерпно. Регулярні звернення, виїзні комісії і дані чиновниками обіцянки не приносять жодних результатів. Никто, ни ЖЭК, обещали нам, окна вот поменяют, мы же в исполком писали, пообещал нам все, что сделает, но ничего, все стоит на месте. Машины ставят, вот это ж все базар, это не наши машины, это машины с базара, базар, который никем не установленный, ни у кого нет разрешения на этот базар, но торгуют нашему председателю исполкома и Труханову. Очевидно, деньги идут только туда. Без разрешения базар, не знаю как тот. Значит, это Труханов в этом замешан и наш председатель исполкома. Ну, извините меня, круглогодичный, незаконный вот этот вот базар. Я не знаю, ну, это уже ни в какие ворота не лезет. Труханов, пожалуйста, сделай. Ты обещал когда-то на собрании, ты сказал, базар – это очень хорошо. А я сказала, тогда возьмите его к себе, потому что он здесь выступал, и я ему эти слова сказала. И на сегодняшний день базар. Значит, они живут с этого базара, а мы должны эту вонь всю нюхать. Все. Також одна з найгостріших проблем – це жвавий рух автотранспорту і навіть великогабаритного. Вантажними машинами, які зовсім не повинні пересуватися по дворових проїздах, повністю знищено дорожнє покриття, розбиті бордюри. Люди похилого віку і матусі з колясками не можуть безперешкодно пройти повз будинок. Та й взагалі, в принципі, пройти складно, адже потік автомобілів нескінчений. Людям доводиться стояти і чекати, коли ж всі проїдуть, щоб можна було йти. Одночасно машина і людина поміститися на внутрішньодворовому проїзді не можуть. У своєму ж дворі діти не мають можливості вийти погуляти. В першу чергу це небезпечно через те, що водії літають, як на трасі в міжквартальних проїздах. По-друге, ніде. Хіба це майданчик? Так, чисто для галочки. Ми не можемо тут жити. Машини нас замучили, базар нас замучив, просто замучив. Тут, розумієте, просто траса, тут маленькі діти, пожилі люди.
У меня собачка, я не могу погулять с ней. Не потому что у меня соседка живет на третьем этаже. Она еле ходит, бедная. Я сама лично видела, как проехала вот типа такой машины, приезжала, она упала. Он даже не остановился и поехал дальше. Ну хорошо, что все обошлось. Надо что-то делать, как-то нам помочь. Начиная с 6 утра до 10 здесь вообще невозможно ходить. Потом немножко чуть тише, и потом где-то с 5 вечера до 10 вечера. Этот кошмар длится, да. Я еще, слава богу, живу в 6-м подъезде, то как-то этот базар не ощущается. А люди, живущие там, это какой-то ужас. Срач, грязь, извините за выражение, туалет общественный, все, что хотите. Невозможно пройти спокойно и очень часто носятся на большой скорости. А здесь как бы садик, тем не менее, как бы некомфортно очень. Як зазначають місцеві жителі, навесні 2020 року члени виїзної комісії обіцяли внести їхній будинок і передбудинкову територію в план благоустрою та провести ремонтні роботи. А саме, ремонт дорожнього покриття, встановити бордюри, лежачі поліцейські, аби убезпечити жителів двору, а особливо дітей. Організувати паркувальні місця для мешканців будинку. Взяти на баланс і привести до ладу єдиний дитячий майданчик і прибрати біотуалет з двору. Але нічого з цього списку так і не здійснилося. Однак городяни все ж сподіваються, що відповідальні за рішення цих питань чиновники відреагують на ситуацію і наведуть порядок в домі номер 86 і на прилеглій території, згідно з чинним законодавством і оплачуваним переліком послуг комунальних служб. А не просто будуть кидати порожні обіцянки і годувати сніданками городян. Використання електричних самокатів вже призвело до численних конфліктів з пішоходами і поліцією. Українське законодавство не встановлює правила водіння нового і популярного у молоді виду індивідуального транспорту. Будь-які дії правоохоронців та міської влади викликають обурення. Простий і зручний в умовах міста спосіб пересування швидко став затребуваним і популярність його зростає. Разом з кількістю самокатників збільшується ймовірність виникнення аварійних ситуацій. Після зіткнень з пішоходами на трасі здоров'я міська адміністрація звернулася в поліцію. Патрульні вимагали у самокатників знизити швидкість, а міський голова на засіданні виконкому 27 травня пообіцяв закрити для них трасу здоров'я. Проблема в тому, що правил користування електросамокатами та іншими індивідуальними засобами пересування з електричними двигунами у нас немає. Законопроект подан в сентябре 2020 года, внесен в парламент, проголосован в первом чтении в феврале. Во втором чтении мы не знаем, когда он будет проголосован. Невозможно на данный момент запретить движение тех транспортных средств, которые ничем не предусмотрены. Юридически их не существует. Соответственно, запретить их невозможно. При бездіяльності законодавців у міської влади залишається один законний спосіб хоч частково забезпечити безпеку самокатників і пішоходів. Поки таке саме простое средство – це обмежити скорость і плюс определити чітко зону використання даних устройств. В Одесі працюють дві компанії-оператори з прокату електросамокатів. З ними мерії вдалося домовитися. То, к чему мы пришли с представителем транспортной службы, то, что мы снизили до 20 км в час, да, с 25, в принципе, это во всех странах так. Результат дискуссии не дає надії на швидке врегулювання ситуації. Поки Верховна Рада збереться затвердити правила користування електричним індивідуальним транспортом, постраждає безліч пішоходів і самокатників. Ідеальний варіант – перенести рух на велодоріжки. Але у нас їх мало, і щоб вони з'явилися в достатній кількості по всьому місту, потрібно навести порядок в дорожньому русі взагалі. В одному з будинків житлового комплексу «Сьоме небо» сталося загоряння. На момент події в зачиненій квартирі перебувала дитина. Через припарковані машини рятувальники довго не могли під'їхати до місця надзвичайної події. Займання сталося ввечері ближче до 22:00 на балконі останнього поверху п'ятиповерхівки. Побачили вогонь і викликали рятувальників небайдужі люди. Після прибуття на місце виклику співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій встановили, що осередок займання на балконі, а також те, що всередині квартири за замкненими дверима знаходиться 11-річна дитина. Аби визволити хлопчика з паски, рятувальникам довелося виламувати двері. На щастя, з дитиною було все гаразд. Пожежу ліквідували досить швидко за допомогою води з крана і кухонного посуду. Причина пожежі та збитків встановлюється. Втім, допускається, що пожежу на балконі міг влаштувати і сам хлопчик. Однак точну причину встановить слідство. У
матчі 28-го туру першої ліги Одеський Чорноморець на виїзді обіграв «Металіст 1925», чим забезпечив собі довгоочікуване повернення до української прем'єр-ліги. Востаннє футбольний клуб «Чорноморець» грав у прем'єр-лізі в сезоні 2018-19. Фанати клубу вірили і чекали, що повернення улюбленої команди на гідний рівень не за горами. І ось відбувся вирішальний матч, який повернув «Чорноморець» до прем'єр-ліги. За два тури до фінішу він обіграв господаря поля «Металіст 1925» з рахунком 1-0. Це дозволило одеській команді набрати 58 очок, стати недосяжною для агробізнесу, який йде на четвертому місці. Сьогодні ми випереджаємо його на 7 балів. Вирішальний гол забив Ілля Путря. Математично за очками одеситів можуть ще дістати сусіди з Миколаєва, однак Чорноморець все одно буде розташовуватися вище у таблиці за результатами особистих зустрічей – 2-0 та 1-1. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. А я нагадую, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви сталися з камери зонасних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 20 76. Гарних вам вихідних і до нових зустрічей в ефірі. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 29 травня в Одесі змінна хмарність. Дощ. Вітер північно-західний 6-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі 15-16, в день 19-21 градусів тепла.